У Києві вже відновлено понад 120 об'єктів соціальної інфраструктури зі 145, що були пошкоджені внаслідок військової агресії росіян. Київська військова адміністрація звітує. Відремонтовано 47 шкіл, 28 дитячих садочків, 46 закладів охорони здоров'я, культури, спорту і профосвіти. А наступний сюжет про багатоповерхові будинки столиці, які пошкодили російські ракети. Їх теж відновлюють, але є певні складнощі, які саме, розкаже Роман Барашев. Ми знаходимося на другому поверсі, саме кудись в це місце і був прильот. Через поверх цієї плити майже не було, там трошки ми її тільки почистили, щоб на голову не падало, там десь, ну, половину. Багатоповерхівки сусідки неподалік метро Лук'янівська. Рашистські ракети торік били по них двічі. 28 квітня руйнівники поцілили у нижні поверхи однієї висотки. 26 червня вдарили по верхніх поверхах другої. Це ми зараз з вами бачимо. Залишки обломків цієї самої ракети, якийсь чи двигун, чи що це було. Це все воно, да, це все воно, якісь кабельки, якісь механізми їхні. Люди тут наразі не живуть. У будинках тривають відновлювальні роботи. Майстри кажуть, рашисти підкинули проблем, стикатися з якими раніше ще не доводилося. Ми не можемо сюди поставити не баштовий кран, не якісь там механізми, які нам допоможуть це все зробити. Нам тут тільки все вручну. Експерти вирішили, багатоповерхівку, яка ракета немов підробила під корінь, все ж можна врятувати. Плита перекриття. Діафрагма жорсткості тут, дякувати Богу, не пострадала. Не зазнала ніяких ушкоджень. Ми поставили опори тимчасові. Через них ми будемо заливати, бетонувати нові конструкції. Відновлювальні роботи тривають і у сусідній багатоповерхівці, де російська ракета вдарила у верхні поверхи. Займаюся на даний момент демонтажом пілона. Треба його чуть-чуть підрівняти, щоб ребята змогли виставити опалубку. Будуть заливати повністю плиту. Справи просуваються повільно, кажуть майстри. Ремонтувати пошкоджені будівлі зазвичай набагато важче, ніж будувати дім з нуля. У другій половині жовтня почалися демонтажні роботи пошкоджених конструкцій, елементів, які були пошкоджені внаслідок військових дій російської агресії. Це 9-й, 8-й, 10-й поверх. Частина 7-го поверха були повністю пошкоджені несучі елементи монолітного каркасу. Гальмують роботу будівельників і регулярні відключення світла. Генератор є, але для забезпечення роботи важкої техніки, як от підйомний кран, його потужності не вистачає. Ми зараз з вами знаходимося на горизонті на відмітці 9-го поверху, який взагалі зруйнований, його на даний момент, ви бачите, не існує. Частина 10-го поверха, якої взагалі також немає. Прийшлося всі ці поверхи розібрати. Ми вже відновили залізобетонні конструктивні елементи 7-го поверху. Треба пройти було процедуру обстежень, експертиз, потім розібрати всі ці завали, вивезти тисячі тонн сміття. Кидаємо дороги, тоді кидаємо поперечні направляючі ригеля і зверху фанеруємо. Після цього заходять арматурщики, починають в'язати арматуру і після того бетонуємо. Демонтаж, мабуть, був найскладніший. Оце довбать оці бетон старий, який там був сколотий. Перерви доводиться робити під час повітряних тривог. Хлопці спускаються у підвал, називають його кімнатою незламності. До того ж, на дворі холодно, і це теж уповільнює робочий процес. Зараз у нас зима, вона в деякій мірі також впливає на виробничий процес. Тому надіємося, що
Вже ми рухаємося до весни з початком тепла, об'єми будуть освоюватися швидше. Загалом у Києві ворожі ракети суттєво пошкодили 17 багатоповерхівок. І результати відновлення вже є. Відновлено в повному обсязі 11, люди вже переїхали в свої помешкання. Наразі виконуємо роботи на 6 будинках. За нашими розрахунками, до кінця червня ми відновимо в повному обсязі. Там, де відновлення вже завершено, знову вирує життя. До своїх осель у будинках на вулиці Богатирській, на проспекті Лобановського та інших повертаються люди. На переїзд додому у ці будинки неподалік метро Лук'янівська очікують близько 250 родин. Роман Барашев, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».